Щоб українські воїни не мерзли на передовій, у Дніпрі одне з підприємств почало шити для них спецодяг. Робота швачок не зупиняється ні на мить. 2 години і камуфляжна куртка для захисника готова. Щодня працівниці виготовляють десятки комплектів. Подробиці у журналістів відкритого. У мирний час у цьому цеху шили спецодяг для будівельників, охоронців, інженерів, працівників СТО. З початку війни підприємство змінило профіль. Швачки почали строчити камуфляжні куртки для українських захисників. Шиють з підручних матеріалів. Люди зносять тканину, утеплювач, блискавки, гудзики. Ми беремо, що приносять, що є, ми те й шиємо. Вона тепла, хороша, тут 300-ка синтепон, на вітру там 2 копії, на блокпосту то, що треба. Зараз, кажуть, на підприємстві працюють на ентузіазмі. Пані Лариса – одна з 10 швачок. Досвіду, як безмежні лани України. Щодня майстриня видає на гора по 4 куртки. Ну а хто ще поможе, якщо чесно? Якщо в нас покати там все, у нас є можливість вийти, поработати і, як говориться, пошити форму нашим солдатикам. Чому б не вийти? Оце з цих рулонів, Завтра вони будуть покроєні, а післязавтра з них почнеться шитися камуфляж. В одному рулоні 50 метрів тканини. Цього вистачить на 10 курток. І матеріалу є ще на кілька днів. Все, що тут шиють, роздають безкоштовно теробороні та військовим. На підприємстві кажуть, роблять те, що вміють. За день шиють з 50 курток. Чим відрізняється Україна? Тут нема, не треба нікому давати команд. Це приватна ініціатива тисяч людей, які вирішили, що треба це робити. Наші воїни на передовій мають відчувати, що нам у тилу не все одно, кажуть у цеху. Якщо ви теж хочете допомогти Збройним силам бути у теплі, дніпровське підприємство потребує блискавки, кнопки, синтепон, камуфляжну тканину. Також шукають швачок. Хто зацікавився, телефонуйте за номером 063 93 87 362. Лада Донець, Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий».